Доброго ранку. На часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння затримали цієї ночі патрульні на Хмельниччині. Двоє з них на підпитку керували автівкою на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці. Ще одного водія виявили у Хмельницькому. Про це повідомив керівник прес-служби патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, надзвичайних подій цієї ночі у Хмельницькому не сталося, не зафіксували патрульні на автошляхах області і жодної аварії. Зареєстрували понад 52 випадки порушень правил дорожнього руху. На службу 102 у Хмельницькому надійшло 53 виклика у зв'язку із порушенням режиму тиші, розпиванням алкоголю та сімейними сварками. Шестеро малюків народилося цієї ночі у Хмельницькому, з них четверо хлопчиків і двоє дівчат. Про це повідомила чергова акушерка Хмельницького міського перинатального центру Юлія Кирилюк. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 300 грамів, найменша – 2 кілограми 450 грамів. Сьогодні в 15-й годині в Хмельницькому повіщому професійному училищі номер 4, повідомляє його директор Сергій Михайлов, відкриють пам'ятну дошку загиблим на сході України випускникам навчального закладу. Це Руслан Ліщук, Дмитро Миколайчук та Микола Грабарчук. Вони навчалися в училищі в різні роки. І їх, каже директор, пам'ятають вчителі, однокурсники і мають пам'ятати теперішні та майбутні учні. Ми також плануємо бути на відкритті меморіальної дошки. І в вечірніх випусках новин покажемо сюжет про цю подію. Посвята в курсанти розпочнеться сьогодні о 8-й годині на плацу Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Такий захід для першокурсників академії проведуть вперше, повідомив керівник прес-служби вишу Володимир Захарчук. У курсанти посвятять 370 майбутніх прикордонників, які вступили до навчального закладу. Серед них 37 дівчат. Більше про цю подію розповість мій колега Михайло Жила у денних випусках новин. День мрій організують сьогодні в Хмельницькій гімназії номер 1, розповів її директор Святослав Ратушняк. Його учасниками стануть учні і викладачі навчального закладу. За словами Святослава Ратушняка, 4 вересня за ініціативи Міністерства освіти та науки України, громадської спілки «Освіторія» та одного з національних каналів в усіх навчальних закладах України відбудеться урок «Мрії». У гімназії, каже, на цьому вирішили не зупинятися і присвятити дитячим мріям цілий день. Ми будемо малювати ось тут на плацу плац мрій, ми будемо проводити уроки мрій, ми будемо стіну мрій, ми будемо саджати алею мрій. Наші діти хочуть закласти капсулу мрій для нащадків, яку потім відкриють через 20, скажімо, років. І ми будемо говорити про те, чи справдились ці мрії, чи збулися, і побажання до наступного покоління. 11 288 гривень зібрали в Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 12 під час благодійної акції «Замість букетів квітів вчителям допоможи Оресту Ситяку». Про це розповів директор навчального закладу Олег Сивицький. Гроші на лікування 11-місячному хмельничанину Оресту, якому встановили діагноз «комбіноване ураження центральної нервової системи», збирали вчора, 3 вересня. За словами Олега Сивицького, благодійну акцію в школі організовують не вперше. Ми хотіли продовжувати допомагати нашому батькові Максиму Хитрику, але звернулися до дружини, вона сказала, що там іде позитивна динаміка лікування, тобто вони відмовились. Ми перепитали так своїх знайомих, хто займається волонтерською справою, і сказали, що зараз гостра потреба є саме цього хлопчика. Він житель міста Хмельницького, проживає недалеко від школи, тому вирішили саме йому надати допомогу. І це було останнє повідомлення випуску на цю годину. Більше дивіться у випуску о 8-й годині.